Все, всем привет. Ну! Привіт! Короче, йдемо всі роду прибирати. А то такий во, як от і во. Взяли там он після себе березову дорогу і пляшками закидали. А топіра ми його заставили. І топіра всі йдемо. Йдемо, ну як, трохи позбираємо ті пляшки. Коротше, дойдемо, включимося. Коротше, вже доходимо. Бля, не видно сонця. Коротше, доходимо до березової дороги. Бля, сонце висвічує, отак ми взагалі. Дійшли і зараз покажемо, що тут твориться. Тут пиздат твориться. Пиздець, ото все там. Пиздець, то не матюк. Ото, коротше. В мене не включена передня. Тут, коротше, все сміття вон. Коротше, починаємо збирати. Вирізати там. Коротше, збір пішов, вже збирав там, потім він вам покаже. А в кінці цього відео ми запалимо. Ну, в принципі, лучше збирати, так що чекайте і дивіться. Коротше, зараз Максим покаже нашу пораду. Оцю купу вже назбирали, це тільки менша половина цього сміття, будемо збирати далі, можу показати. Doesn't